Чего вы все видите? Мама, я кое замовлял. Ты хотела мемори? Ух ты! Клас! Помада. Це помадка? Чи морозиво? Помада. Нічого собі. Пахне? Клас! Татуировки. Резинка. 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 Клей. Резинка. Це для волосочками фану фарбувати так. Ой. Прядочки такі, щоб робити рожеві. Кайкерс поколу. Помадка для волос. Це не просто. Зараз. Ти думаєш, я знаю, як це? Фарбується, але боюсь, що я. Яка це рожева. Не тяни, не тяни голову. Фарбує. Треба просто протягнути, але я боюсь, щоб не вирвати волосся. Чу собі. Клас, потім ще більше деформував тебе. Дивишся далі? Виколай! Ні, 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 ні. Тебе є пара, ну поставь їх раз. А, ну відкривай, давай, давай. Нічого собі. А, я не треба було розпаковувати, навіть вона була прив'язана. Та-дам-дам-дам. І мої конфети. Якої? Чекай. Нічка. Відкрив. А там. Тут водиш. Купить кучку.
А це щоб малювати, так? Датчики цими треба штучками закріпляти. Листочки, так, щоб не падали. Отако. Міланочка, що ти поробляєш? Нічого. Нічого собі, це ти сама намалювала? Так. Але ладно, яка ти в мене молодець. А хто це тебе такий? Мама. Це я? Дякую. Але класно, дуже гарно. Дай цьому тобі молодчинка. Розпаковуй далі. Вибираєш рожеву. Яку ти хочеш? Сіру? Це рожеві на потім залишила, так? Під кінець. Вантажний. Це автобус, так? Так. Автобус кафе чи як? Поверну на іншу сторону. Саму хочу. Там дівчинка з фотоапаратом наверху бачила? Це? Єка. То вона фоткає її. Волейбол грають. Клас. Сьогодні тут можна лежати спати. І тут можна лежати спати. Там отут і тут можна лежати спати. А там плита. Там навіть сир стоїть. Бачиш на плиті? Ні. Твердий. От і кетчуп. А? Клас. І яйця. А це що, напевно, басейн? Чи що це оце? А це круг. Ну і там басейн, напевно, так? Ні. Бачиш водичка голубенька? А, там. Напевно, це плавають тут. Потім складаємо, вже подивимося, так? Гадаю. Мусиш тоді цю відкривати, так? Там вовки! Там вовки, там вовки, там вовки. Там вовки, там вовки. Там волки, там волки. Ого, нічого собі. Яка ж вона красива. Знаєте, це найкласне волосся, доця. Ну і на ній. Це хочу її. А ну давай тату помагаю. Тут... А во, во! А ну секунду, я можна. А чого ці сердечки? Зарізаємо. Там знімай ці штучки. Ні, давайте подрізняти їх. Чекай, воно то, що тут зав'язано. Тут ще я не бачу, там висить. І там що? Передоксер. Ага. Щоб я добралася. Так. Витягну чемоданчик. Я думаю, що я не ще не зу. Щось.
або стюшці. Не хочу до нас виходити. Ні, там є кімната. Кімната? Ні, не треба, то треба витягувати повністю. Така ж це її кімната, тому що... Я тоді це трошки прогладала. І тут ще якась така коробочка, що з нею інструкція. Це коробочка? Тут. Давай, ножничками пройдусь. Голосочку її не обріж, чекай. Не обріж. Так, от, можеш отак? Не капець, заліз. Чекай, зараз. Ні, не буде, не буде. Не капець, заліз. От тут у нас зав'язано, чекай. Тут така зав'язочка. І стіни зі сторони. Ще не все. Красиво? Лоски, лоски. Так ладно, ходи. Платье. Костюмчик не гарний такий. Це не... Ого! Чому такий такий довгий? Це ботфорди в неї. Як кого ти, світочка? Тут ще для тебе в коробці щось є. Резиночки, такі масочки для обличчя, також резиночки. А це що? Бачите, це відкриваєте, напевно? Тут воно попробує. Ух ти, це крісло. Може, як твоє десь похоже. Ні, воно не відкривається. Міланка. А це що? Якийсь столик. Ось такий, не знаю, це ми розберемося. Вішалочки просто, думаю, що такі там. Чи кульчики? Вішалочки.
Це значить для одягу підставочки такі ця і ось ця матір. Вішати одяг, вішачки. А як вони говорять? Ну, однак вони, напевно, будуть там стояти в салоні, там, ось так. І тут сюди буде щось скласти, якісь одяг, наряди, і тут. Останні пакети. Щітку. Так, це ж теж шуфлядка, бачите, тут. Це не шуфлядка. Тут можна десь залазити. От ти сюди, до речі, якраз так крісло. Ось це, тут макіяж будемо робити. Бачиш? Ось сюди це для підставочки, напевно. Це все зафіксовано. Так, де наша клавічка? Вона що, читати не вміє? Тортики впали. А тут ще підсвітка є, ну і це тут батарея. До масочок, потім нам її робити в салон. Постав собі до шуфляд. Масочки. Ні, масочки поки сюди. Ні, я поки що просто розтримую. І ось так. Так, візанчики вниз. На шуфлядку десь поставлю. Ні, масочки, ніж шуфляд. Мамочки будуть заходити. Так, що не сніжка? Що не це так на пам'ятку зустріли. О, і ще другу. Не треба робити. Бесідку, пістечку. Стінка така. Перегородка між кімнатами. Thank you.
А тут щось можна зберігати. Бачиш, щось тут теж травмісті. Ну, трошки отак от закрою. Тут щось таке. І сюди якраз можна щось поставити також. Значить, оце сюди маємо. О, точно сюди. А там може ще щось відкривати з боку, ні? Так. Оці штучки. Не відкривається? Та ні, я думала. Ух ти! Тримай, дивіться. Я тут залишу. Кривайте. Сменцов. Блиск для губ? Бо для волосся блискітки, напевно. О, зеркало п'яче навалилося. Заберемо його. Мені буде болі відвалюватися. От сюди нам, але ні. Куди б ми обставили? А, во, мене вільна шуфлядка. Є. Це шуфлядка, велика. Та він довгий. Ну, постав, що давай далі відправимо. Ні, а все, я підняла. Вот там таке, вот там таке. Я не покажу. Для волосся утюжок. І от звідси почне різти. От тут, тут, тут. Я дуже поробила. Так як ми тобі для вас волосечки тільки що робили, так? Бачиш, колір такий голубенький буде собі? Ні, у нас розовенький. Ні, ну тут голубенький, ну потримай так. Я сама. Сама? Тоді покажи, якось сядь так, щоб я твою личку. Фарбується? Це маленька коробка, по-твоєму. Маленька, значить, так? По-моєму, маленька. Я Тут пока минуточка.
І вушко не віддаєш. А це зараз не буде, що нам збирати. Що? Я можу міняти. А ось секундочку, секунду, яка мала. І потім вже ж доберемося до цього чемоданчика. Ну, чекай, що я пальчик. Так. То що ти робиш? Ще внизу скоч. Тут. Так, ну, десь мертвичка. Окей. Кидай чого. Зеркало телефона, пане, чи ні? Я подушечку достану. Тільки ленточку треба зрізати. Зачекай. Так.
там ліжечко. То це от постіль, напевно. Девочка, ось сюди. Тепер вішалочки вже розкладаю. Лежачка. Босоніжечки знімаєте? Ні. А не знімаєте. Я почав спати. Босоніжечки там чудово. Один ми відкривали. Це трохи один ось тут було. Це тільки два. Що в тому віконечку було? Це дівчинка. Бачу дівчинка. А це мені, щоб... Дід Мороз! Дід Мороз. А номер 7, де у нас? 7-7-8. Сюжетка може є? А є. Лісі? Так. А ось лісі. Я пішла. Це я яку відкриваю? 8? Це 8? А така велика, бачиш? Почекай десь. Звідси. Класочки. Ось
Три казочек. Две казочки. Всем папа! Папа-папа! Папа-папа! Папа! Ой! Так, папа! Папа-папа-папа!